Він був неймовірною людиною. Він працював в першій танковій бригаді, потім Чернігів захищав, загинув 19 березня 22-го року. Напередодні Дня захисників і захисниць України в міській раді зібралися родини загиблих захисників Чернігова. Вони отримують медалі за оборону міста замість своїх найрідніших, котрі поклали життя за свободу і незалежність України. Це медаль за оборону міста-героя Чернігова, це моє мнение, вона полита кров'ю героїв, живих і погибших. Ці герої були і воєнні, і добровольці, як мій син. Ну, вони захистили десятки тисяч чоловік, проживавших на той момент тут. Десятки тисяч. Я вважаю, надпис там на цій медалі «За оборону міста-героя Чернігів» – це сакральне, тому що город-герой могли захищати тільки герої. Тільки герої. Прості люди, багато уїхали, а вони захищали. Я вважаю, що для мене, я воєнний запас, офіцер, для мене ця медаль, ну, лично для мене, як народний герой України, от прирівнюється приблизно. Я вважаю, що награда дуже достойна, і вона к серцю, і в пам'яті у нашого народу українського залишиться на віка. Син пана Андрія Олексій – доброволець, котрий став у лави тероборони. Отримавши зброю, вже того ж дня, за кілька годин, став бій з росіянами, що підійшли до Чернігова. Загинув під час бомбардування 18-ї школи разом з побратимами. Немає слів, їх важко дуже підібрати, щоб передати співчуття до всіх, хто втратив на цій жахливій війні своїх рідних, близьких, особливо це дітей, батьків, чоловіків. Але є слова вдячності кожному із вас, кожному і кожній, за те, що ви демонструєте всім нам свою стійкість, мужність, як ви переносите цю жахливу втрату. Ми в великому боргу всі перед вами, перед вашими родинами, тому що завдяки вам, завдяки подвигу ваших близьких, ми сьогодні маємо змогу жити, працювати в Чернігові під українським прапором, який не на один день не був захоплений ворогом. Цього дня вперше з часу відсторонення в міській раді і Владислава Трошенко. Міський голова, який разом з чернігівцями був у лютому-березні 2022-го під час оборони міста. Надзвичайно важливим є подвиг ваших дітей, ваших чоловіків, братів, які саме в перші хвилини, в перші дні взяли в руки зброю для того, щоб захищати і наше місто, і Україну. Цим самим це є надзвичайно важливим. Ми показали приклад для всієї України. Цей подвиг показав, що вся Україна буде боротися за свої міста, за свою землю, за Україну. А я вдячний всім, всім хлопцям, дівчатам, які взяли зброю в руки. От. І саме важливе, що з перших днів захищали наше місто. Місто встояло, місто не дало себе зґвалтувати зовнішньому ворогу. Величезна робота ще буде попереду. Треба буде і відбудовувати місто, і будувати таке суспільство, за яке, очевидно, і віддані були життя ваших рідних і близьких. І я сподіваюся, що це ми також будемо робити разом. Медаль за оборону Чернігова чоловіка пані Тетяни Сергія Городнього, бійця першої танкової, поїде до сина. Повезу до дитини, бо наша дитина знаходиться зараз в Америці, в Техасі. Він навчається саме в приватній військовій академії. І він її чекав, то я йому повезу її. До Дня захисників і захисниць України на центральній алеї Чернігова встановили фотовиставку із зображенням загиблих чернігівських воїнів, які обороняли Чернігів та країну. Експозицію постійно оновлюватимуть, там з часом розмістять всіх, хто загинув з 2014-го, боронячи Україну.